Хмельничанка Леся Анцут зазвичай смажить шашлики з родиною та друзями у місцевому дендропарку. Каже, у теплу погоду на пікнік сюди приходить чимало людей. На думку жінки, у Хмельницькому замало місць для такого відпочинку. Повинні бути місця, ну, чим побільше, якби людей багато. Зараз почнеться всі триневі свята, то тут якби парк буде повністю заповнений людьми. Так би бажано побільше таких місць. На Хмельниччині є 36 офіційних паспортизованих комплексів з альтанками для відпочинку, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки першого заступника начальника управління Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства Павло Золотий. Також лісовники краю обладнали спеціальні ділянки для пікніків у кожному районі області. Облаштовано багато місць для відпочинку людей, особливо в пожежонебезпечному відношенні хвойних лісах нашої півночі, це Славутське лісове господарство, Ізяславське і Шепетівське лісове господарство. В основному вони знаходяться коло доріг загальнодержавного та місцевого значення. За словами Павла Золотого, багаття безпечніше розпалювати у листяному лісі, бо пікніки під хвойними деревами можуть закінчитися пожежею. Цьогоріч на Хмельниччині ліси горіли двічі, ще 19 пожеж. За словами першого заступника начальника обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Дмитра Бондера, сталося в інших екосистемах. 99% цих пожеж причина було це необережне поводження людей з вогнем. Збитки від пожеж склали орієнтовно 350 тисяч гривень. Аби уникнути пожежі, потрібно дотриматись правил розпалювання багаття, каже Дмитро Боднер. В місці розведення багаття зробити мінералізовану смугу вокруг цього міста, тобто обкопати її. Поблизу багаття не повинно бути ні сухої трави, ні сухостою, ні очерету, для того, щоб воно не перекинулося. За порушення пожежної безпеки у лісах, а також за залишене сміття, відпочивальників можуть притягнути до адміністративної відповідальності, каже начальник відділу Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області Олег Ліщук. На громадян передбачено накладення штрафу у розмірі від 5 до 15 неоподаткованих мінімумів. За порушення правил поводження з відходами, саме за залишення побутових відходів і інші порушення, такі передбачені відповідальність відповідно до статті 82 Кодексу України про адмінправопорушення. І на громадян тут передбачено розмір штрафу від 340 до 850 гривень. Минулоріч було накладено адміністративні санкції у межах області на 63 особи. За цей рік я поки що статистичних даних не маю. На травневі свята на Хмельниччині очікується п'ятий, найвищий рівень пожежної небезпеки. Поліцейські, екологи, надзвичайники та лісівники краю працюватимуть у посиленому режимі. Наталя Сідова, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр.